Я приїхала з мальовничого Києва. За освітою я магістр права і філолог. Також я займаюся моделінгом. Тому з певненістю можу сказати, що краса і розум – це не протилежні поняття. Також займаюся танцями з дитинства, пишу вірші, люблю активний відпочинок в колі близьких та друзів, які малюють посмішку на моєму обличчі. Моє життєве кредо – це успіху досягають лише ті, хто не думає про поразку. Коли мені було 6 років, я загадала одне бажання. Я написала, що я мрію бути королевою. Я вірю в силу бажань. Дякую за увагу.